Оновлені дані соцдосліджень щодо президентських виборів. За результатами опитувань, на перемогу в першому турі претендують 4 кандидати. Про електоральні настрої українців розкаже Даніл Снісар. За даними Центру соціальних досліджень Софії, якби вибори президента відбувалися зараз, п'ятірка лідерів виглядала б так. Трохи більше як 20% опитаних голосували б за Володимира Зеленського. Майже 14% респондентів готові підтримати лідера Батьківщини Юлію Тимошенко. Чинний президент Петро Порошенко має понад 13%, до позначки 12% наблизився засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Замикає п'ятірку Анатолій Гриценко. У нього 7% голосів. Группа лидеров остается стабильной. Это кандидаты, имеющие более 10% электоральной поддержки. Зеленский, Тимошенко, Порошенко и Бойко. Можно сказать, укрепился рейтинг поддержки Бойко. Дещо відрізняються показники щодо парламентських виборів. За результатами досліджень, шанси подолати 5% бар'єр мають лише 5 партій. «Слуга народу» набирає майже 17%. 13,5% – партія «Батьківщина». У трійці лідерів – опозиційна платформа «За життя» – 10,3%. За солідарність блоку Петра Порошенка готові віддати голоси близько 9% виборців. 5,6% – за громадянську позицію. Вказують соціологи і на щораз більшу підтримку електорату в питанні закінчення війни на Донбасі. Варіант компромісу між сторонами конфлікту щодо проведення переговорів підтримує майже 41% респондентів. Варіант переговорів і якихось розумних компромісів, якихось, вони не називаються соціологами, чаще називають політики, але переговори і взаємні уступки, компроміси набирають з кожним місяцем все більше показатель. Сейчас около 40. Среди тех, кто воспринимается как лидер вот этой альтернативного мира, мира через компромисс и разговор, был Юрий Бойко. Я считаю это абсолютно не случайным, потому что на сегодня, если вы обратите внимание, у многих политиков даже с зубов не соскакивает тема переговоров. Соціологи наголошують, рейтинг кандидатів і партій може змінитися ще до голосування. Адже з вибором, за даними опитань, досі не визначилася майже третина населення. Даніл Снісар, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер».